Домашній плавлений сир. Ніжний, як з магазину, але в 100 разів кращий. Цей сир намазується ідеально, а склад простіший простого. Тож готуємо домашній плавлений сир. Для цього потрібно жирний кисломолочний сир, яйця, вершкове масло, сіль, сода і трішки лимонної кислоти. У каструлю додаю 500 г кисломолочного сиру, бажано від 9% жирності. Знежирений сир не дасть кремової текстури. 100 г м'якого вершкового масла, 2 яйця, 1 чайна ложка соди, 1 чайна ложка солі і 1/3 чайної ложки лимонної кислоти. Перебиваю усе до максимально однорідної маси. Чим краще зараз, тим ніжніший сир потім. Якщо сир зернистий, блендер обов'язково, тому не пропускай цей етап. Потім кладу масу на плиту. На середньому вогні постійно помішую і доводжу до кипіння. Варю приблизно 6 хвилин, не припиняючи мішати. Маса має стати гладкою, блискучою і тягучою. Головне не переварити її. Якщо це станеться, то після охолодження сир стане гумовим. Знімаю з вогню, ще раз перебиваю блендером до ідеальної текстури, без грудочок. Це мій улюблений крок для ідеальної кремової текстури. Вже на цьому етапі можна додати обсмажені гриби, бекон, зелень або карамелізовану цибулю. Для себе зараз я розділю масу на 3 частини і зроблю кілька смаків. Один буде з карамелізованою цибулею, інший з кропом, ну і третій класичний. Перемішую сир з начинкою і викладаю його у форму. Тепер сир потрібно охолодити. У холодильнику сир стає густішим, але залишається намазувальним. Я охолодила приблизно 30 хвилин, тому він став трошки густішим, але ще не так сильно. Ну і намащую сир на хліб і кайфую від справжнього домашнього сиру. Він ніжний, вершковий і без зайвих добавок. Це той випадок, коли домашнє краще, ніж магазинне. Якщо рецепт був для тебе корисний, то збережи його, щоб не загубити. І напиши в коментарях, з якою начинкою приготував би ти цей сир. Смачного!